14-го року 27 київських політехніків віддали своє життя за нашу незалежність, нашу свободу, нашу гідність. Мамі вшановувати постійно, скільки треба, ну стільки необхідно, тому що пам'ять про них має бути постійно. Це ціна нашої незалежності, ціна нашого спокою. Тут взагалі ціна виживання нашої нації. Дуже важливо, щоб студентство не тільки пам'ятало, а робило все можливе, щоб допомагати стримувати російську агресію, щоб своїми кожними діями спрямовувала їх на захист нашої країни. Якби не вони, цілком можливо, що ми б зараз би з вами тут не стояли, і в цілому КПІ не було б. Тому я дуже вдячний їм за все, що вони роблять. Ми висловлюємо величезну подяку всім нашим захисникам, тому що вони дають нам змогу бути тут, вчитися.